Як Україна стала державою? Розберемо 5 подій, які сформували в нашій ДНК бажання бути вільними. Хрещення Володимиром Русі України відчинило двері до європейської цивілізації, сприяло розвитку писемності та культури. Згодом Хмельницький заснував козацьку державу. Українці отримали автономію і можливість вести дипломатичні відносини. Після смерті гетьмана нова держава втратила єдність та була знищена Російською імперією. Новим етапом стала Українська революція. Під час неї був підписаний Акт Злуки, який вперше в історії об'єднав українські землі. Проіснував він менше року, а попереду нас чекали роки в складі СРСР. У 1991 році Україна змогла відновити свою незалежність і почала виступати як суверенна держава. Але історія постійно нагадує, що шлях до свободи – тернистий. Тож 2013 року на Майдані в Києві розпочалася революція гідності. Росія вирішила скористатися внутрішньою нестабільністю в країні і розпочала російсько-українську війну. Сьогодні українці знову борються за державність, як і сотні років тому. Історія показує, що правда завжди перемагає, тому ми невпинно лупаємо цю скалу. З Днем Української Державності!